7 років Крим їздили в Грузію, вже там. Розрушало там, де треба розрушати, а щоб сусіднє, то все політало, тако не. Це вже страшно, якщо ця ракета прийшла, це вже страшно для нас. У нас, по-моєму, перший раз, а ні, не перший раз. Просто в другі райони попадало, в наш центр. Просто багато ми знаходимося в окупації вже. Чоловік привикає до плохому. Звісно, це не дуже добре. Лучше хорошому привикати. Ну, привикає, стріляє в нас постійно.